Депутатов Полтавской области массово лишают мандатов. Терризбирком поддержал инициативу местных жителей и отозвал около десятка депутатов, которых подозревают в коррупции. На их места сегодня же пришли новые люди. Среди них представитель СДП Ярослав Мартынюк. По словам нардепа Каплина, народ имеет право контролировать своих избранников. Он также отметил, что подобной практики избавления от коррупционеров в Украине еще не было. Социал-демократична партія разом з блоком лівоцентристських сил, соціалістами, соціал-демократами, профспілками започаткувала унікальну для України практику відкликання депутатів місцевих рад. Сьогодні таких депутатів у Полтавській міській раді вже 7. І на часі перезавантаження місцевої ради і обрання нового мера. Ми хочемо, щоб вся країна у кожному куточку зробили такі кроки, якщо вас не влаштовують місцеві депутати.